Володимир Горбулін, радник президента України, таке рішення ухвалив Петро Порошенко. Горбуліну 75 років. Він один із засновників Ради нацбезпеки і оборони України, яку очолював з 1994 до 1999 років. З 2000 до 2002 обіймав посаду голови Державної комісії з питань оборонно-промислового комплексу. Багато років був радником президента Леоніда Кучми. У 60-70-х роках Горбулін брав участь у створенні космічних апаратів та стратегічних ракетних систем Космічного бюро «Південне». Він – ініціатор створення Національного космічного агентства України. Його активна державна кар'єра закінчилася 2006-го. Відтоді Володимир Горбулін зосередився на науковій діяльності. Він – доктор наук, професор, академік НАН України.